Ще трохи. Всі на ліву ногу встаємо, право піднімаємо. Право піднімаємо. Так задумано. А, то не виходить. Це не через одну. Давайте піднімаємо праву і ліву. А, через одну. Давайте по черзі. Давайте на першу вторую розчитуємося. Правильно. Ай зазвініла, ай зазвініла. А нам разом треба приступити, чи по одному? Первий. Ні, всі команди всі вместе. Перший піднімає праву ногу. На перший, второй. Розчитайся, я перший. Стоп. А ти говори, второй. Я піднімаю. А ти сможеш. Ти працюй. Ні, треба разом.